Сушив та готував для продажу канабіс. Поліцейські Гайсена вилучили у раніше судимого чоловіка наркотичних речовин на 8 мільйонів гривень. Підозрюваний купляв насіння конопель і вирощував у спеціальних теплицях. Незаконне господарство облаштував у будинку, а весь товар збував місцевим. Під час проведення санкціонованих обшуків поліцейські виявили та вилучили понад 20 кілограмів сухого канабісу, 700 таблеток, які у своєму складі містять наркотичну речовину, та понад 70 тисяч гривень у різній валюті. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд обрав чоловіка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.